24 лютого я готувалася стати матір'ю. Ця довгоочікувана зустріч відбулася. Я матір, яка народила перший день повномасштабного вторгнення. Я хочу сказати, що народжуватися перший день війни – дуже великий стрес, але для мене це була дуже важлива подія. Перш за все, я думала за свою дитину. Ми з лікаркою заздалегідь спланували день моїх пологів, бо в мене був кесарський розтин. Коли зранку проснувшись, я в ЗМІ, в телефоні прийшли повідомлення, що в нашій країні почалася повномасштабна війна. І в цей період, в цей час було дуже тривожно мені на душі. Якийсь був страх, якесь було переживання, але одночас той час для мене був дуже радісний, бо я мала народити свою. О, Боже, такий час був трошки, що... Цей час я мала народити свою донечку. Як для кожної мами цей день, і це є кожен день як випробування. Не так випробування, як цей період, який, цей тиск, це переживання, оця війна, ці хвилювання, якими був на той час, це дуже було важко, дуже важко було це все сприйняти. Ніхто не знав, що буде, нас дуже швидко виписали. Під час повітряних тривог ми збирали речі, я збирала свою доринку і ми йшли в укриття біля дому. Своїх дітей я хочу виховати за трьома принципами. Перший принцип, щоб вони були хорошими людьми. Друге, щоб вони були справді хорошими християнами. І третій, щоб вони були вірними, були справжніми патріотами своєї батьківщини. Хочу, щоб мої діти жили в вільній, процвітаючій країні.